Двоє військових були поранені на сході минулої доби. Російські найманці не припиняють атак. Майже 30 разів відкривали вогонь по укріпленнях сил АТО. Найактивніше бойовики діяли в районі Авдіївської промзони. Також поливали з різних калібрів Кримське, Станицю Луганську і Широкине. Нещадно найманці обстрілюють приватний сектор. Мають вказівку випалювати домівки. Ірина Баглай побувала в Зайцевому, де військові та рятувальники ледь встигають гасити пожежі. Бойовики, схоже, не спускають з очей Зайцеви, тримають на прицілі всі стежки, що ведуть до будинків, які вони винищували. Переклад був, взять все. Стріляють тупо трасерами і зажигателями. Тактика вижена землі. Довкола все випалено. Вогонь ведуть з теркону, звідти в найманців усе селище як на долоні. А щоб винищити піхоту, підло використовують начинені боєприпаси. Це свіжокове прилетіло, це, скоріше всього, щось напіхують внутрі. От. Збиває кумулятивний вистріл. Тож висовуватися з укриття та сходити зі стежки командир не радить. Не лезь, траву, не лезь. Уйди на траву. Пошли. З ДШК стріляють. 12-7 пролітає. Цей будинок став першою мішенню російських бандитів. Одразу спалахнув. Військові кинулися гасити, але ворог ніби лише цього і чекав. Наші вискочили, тому що пішла пожар, пішов. Вискочили оттуда і почався обстріл. Тут шифер, тут все рвалось, мама не горі. Метрах 5-6 красний ряд над головою просвістів. Ну і зрів, встигли. Ну, командир роти встиг зреагувати, зразу в бліндаж. Там боялися ще поям. А ну не встай! Ти боялась? Да. Про команду найманцям нищити селище чули з того боку лінії фронту і місцеві жителі. Вони говорять, якщо ми займемо, що тут залишилися живі, ми їх виріжемо. Стомлені від постійних обстрілів жителі Зайцевого погроз бойовиків не бояться. І тікати з рідної землі не хочуть. Куди ми поїдемо? На сіпер сторону, то ми поїдемо. Зараз вона нам не треба. Ми в Україні жили і будемо жити. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Терентьєв із Донецької області. Новини телеканал Інтер.